Україну вже сьогодні називають найбільш боєздатною країною Європи. Ми маємо чимало успішних власних розробок. Та все ж, у нас немає повноцінного військово-промислового комплексу. Як наслідок, сьогодні ситуація на фронті залежить від партнерів. Тож, очевидно, що після завершення цієї війни із таким сусідом, як Росія, у нас єдиний вихід – зробити Україну надпотужною державою, яка буде здатна оборонятися сама. Спеціальний репортаж Оксани Михайлової. Українська розробка «Нептун» потопила флагман путінського флоту. А ось так наш протитанковий ракетний комплекс «Стугна» вже не вперше прицільно нищить техніку ворога. Україна має успішні розробки і вміє ними воювати. А велика війна показала, вже сьогодні наша армія найбоєздатніша в Європі. Наші захисники успішно воюють із російськими окупантами, які мають значну кількісну перевагу. Але зброї нам не вистачає, і ми залежні від західних поставок. Тож після перемоги Україна, маючи такого сусіда, має стати на шлях Ізраїлю і збудувати самодостатню сучасну оборонку. Можливо, сподіваюся, що не повністю, але можливо, ми певною мірою повторюватимете долю Ізраїлю. Мені дуже, знаєте, подобається фраза Голди Меїр, яка говорила, що ми хочемо жити, наші сусіди хочуть нас вбити. Це залишає дуже мало простору для компромісу. Насамперед, це потужна протиповітряна оборона. Система «Залізний купол» уже давно подарувала жителям Ізраїля спокійний сон. Про це зараз мріють українці. А також, звісно, інноваційні технології. І завжди наповнена армія, забезпечена і зброєю, і технікою. Звісно, майже все це Ізраїль зробив завдяки підтримці Америки. Однак тепер ця невелика країна має надпотужний військово-промисловий комплекс, до чого маємо прагнути й ми. Щоб у нас була те, що можна назвати військовою свободою, в плані свобода на самооборону, тобто свобода, максимальне самозабезпечення себе такими ресурсами, які дозволяють нам самим себе захищати, не чекаючи якоїсь допомоги, як зараз ззовні, коли ми по суті залежимо від зовнішніх гравців і відповідно їхньої політики. І це питання не лише свободи оборони, безпеки життя, а й в принципі виживання України та її економіки. Без оборони та спокою в державі нас ще довго оминатимуть інвестори та бізнес. Якщо ми самі не забезпечимо свою безпечність, і, скоріше всього, ми на себе беремо роль, що забезпечення безпечності Європи на аутсорсинге, ну, де-факто сьогодні це і відбувається. Ми не зможемо отримати більших інвестицій, ми не зможемо створити робочі місця, ми не можемо створити високе качество життя для українців. Водночас маємо бути реалістами. Штати навряд поділяться з нами багатьма своїми інноваціями, тож треба шукати партнерів для взаємовигідної співпраці і спільного виробництва зброї і техніки. Такий успішний приклад – колаборація з Туреччиною. Ми постачатимемо двигуни для байрактарів. Надалі такими партнерами можуть бути Польща, Румунія, Пакистан, Об'єднані Арабські Емірати. Я вважаю, що не потрібно цього боятися, бо ця війна показала, що зовнішні партнери – це добре, але потрібно відстоювати свої інтереси в життєво важливих сферах, а оборонка це топ-1 зараз, як ми побачили. Окрім партнерства, треба підтягнути українську освіту, технічну та інженерну, бо навики ми маємо, розробити техніку можемо, а от протестувати її дорого. Крім того, варто налагодити різні шляхи фінансування. Окрім партнерських коштів, мають бути грантові фонди і цільова державна підтримка. Бо це ще й вигідно. Сьогодні кожен вкладений в інновації долар приносить понад 30 доларів. Оксана Михайлова, Факти ICTV, єдині новини.